На кого замахнулись шаблями чернівецькі журналісти? І чому партія влади опинилась в опозиції до власної влади? У програмі «Чорним по білому» – суб'єктивні підсумки тижня. У Чернівцях відбулись перші загальні збори територіальної організації блоку Петра Порошенка. Такий собі маленький з'їзд партії «Солідарність». За наслідками зборів – прес-конференція народних депутатів, за наслідками конференції – маленький медійний скандал. Чернівецькі журналісти не дуже гречно розпитували народних обранців. Депутати, у свою чергу, не дуже виховано відповідали. Всі одне на одного образились, частина журналістів на знак протесту покинула прес-конференцію. Що характерно, місцеві ЗМІ і збори, і прес-конференцію здебільшого замовчали. Зате роздмухали скандал. На знак солідарності подмухаю на нього і я. Я не буду виправдовувати депутатів. Місцями їхні відповіді були різкі і звучали упереджено. Як і запитання журналістів. Але на війні, як на війні. Цікавіше все-таки не як почались бойові дії. Цікавіше, чому вони розпочались. Вивести причину з тіні. Дійство ж було знакове, буквально наповнене знаками, натяками, посланнями між рядків. Нардеп Іван Рибак, який урочисто очолив обласний осередок «Солідарності», заявив про її вихід з тіні. Що я читаю як сигнал. Тіньова влада БПП на Буковині легалізується. Міноритарні партнери Народного фронту готові до переділу пирога. Це означає, що партія існує, партія є, і партія буде тільки набирати обертів. Стосовно представлення членів нашої політичної сили в органах влади. Представників нашої політичної сили сьогодні у владі немає. Коли Іван Петрович заявляє, що президентська партія в опозиції до обласної влади, він має на увазі обласну раду Батьківщини чи адміністрацію Народного фронту? Ми практично є в опозиції сьогодні до обласної влади. Наша організація виходить з тіні і буде боротись за те, аби бути представленою у владі на рівні області та районів. Беручи до уваги, як депутати «Солідарності» голосували за висування головою Олександра Фещука, я розумію, що коаліція в опозиції до коаліції. Переділ акцій влади відбувається підкилимно, поміж своїх. А це зовсім не входить у плани лідера місцевих фронтовиків Максима Бурбака. І він також, у свій спосіб, це дає зрозуміти. Пане Куліш, хватить закулісних ігор. Досить робити колот. Або ви будете працювати плідно для того, щоб наша область розвивалася, або ви будете робити чвари позакулісні. Досить Візантійщини в стінах Чернівецької облдержадміністрації. Присутність на конференції в Чернівцях депутата Олега Барни була випадкова? Чи це не натяк солідарності фронтовикам? Винесли Яценюка, винесемо і вас. Сніміть шляпи, обнажіть голови. Зараз состоїться винос тіла. Поведінка журналістів на конференції – це теж сигнал від фронтовиків до солідарності. Ми вас зацькуємо. Зарцені Яценюка зробили цапо відбувайла. Розмахування шаблями та обмін компліментами виглядає весело і бадьоро. Але одна людина в Чернівцях до цих забав дослухається із тривогою. Незрозуміло ж тепер, на чиї штики Народний фронт розраховує в міській секретаріаті. А тепер про подвійні стандарти чернівецьких журналістів. Працівники кількох медіа показали гострі зуби, кусаючи за питаннями провладних депутатів. Справа з одного боку благородна. Кусати владу і корисно, і приємно. Суспільний контроль ніхто не відміняв. Але в перебільшеній увазі до солідарності і в перебільшеній реакції на її депутатів відчувались нотки фарсу. Здалося, що нападаючи на одну половину коаліції, блок Петра Порошенка, буковинські журналісти виправдовувалися за те, що тихо і по-чернівецьки толерантно співпрацюють з іншою половиною коаліції – Народним фронтом. Половина коаліції і міністерські квоти – це в Києві. На Буковині ж майже усі посади і ресурси належать фронтовикам. Влада? Влада. Так чому ж до справжньої, а не символічної влади чернівецька журналістика настільки не критична? Но нельзя, нельзя в этом признаться. Может случиться государственный переворот. Представники Народного фронту спілкуються з мас-медіа щомісяця. І на відкритих брифінгах, і на закритих зустрічах у ресторанах. Запитатись є що, є де і є коли. Але вільні журналісти на прес-конференціях мовчать. Мовчать, бо пережовують на пресланчах класово близьких депутатів, на які запрошують не всіх.
Максим Бурбак і Микола Федорук показово ділять журналістів на своїх і чужих. Журналісти, у свою чергу, своїми і чужими, сприймають депутатів. І не ставлять незручних запитань ні про неправову, тобто незаконну спробу відправити міську раду на перевибори. Якщо ця рада буде так далі працювати, її треба розпускати. Юридичні підстави – це другорядні. Ні про те, що розпускати її збираються політики, які самі не пішли на вибори і чий народний рейтинг сьогодні близький до одного, підкреслюю, 1%. Чому Народний фронт не взяв на себе відповідальність і взагалі не пішов на місцеві вибори? От поясніть мені, яке моральне право взагалі стверджувати такі речі? Зайшовши під парасолою солідарності в місцеві ради, говорячи про єдність, сьогодні вони відкрито розвалюють фракції влади. Але політичні зради і безпринципне тушкування не є темою для вільних журналістів. То в Чернівецькій обласній раді, я анонсую, вже буде створена депутатська група Народного фронту. У цих політиків не запитують, чому вони підтримують торгівлю з окупованим Донбасом. А я вважаю, що якщо той же Ахметов підкупив якусь сепаратистську банду і витягує звідти вугілля в Україну, і знов-таки наповнює державний бюджет, а я вважаю, це добре. Чому нитку чернівецького газогону в олігарха Дмитра Фірташа відбирають ті, хто 6 років тому самі голосували за її передачу олігарху Дмитру Фірташу? Передали Чернівці облгазу комунальну власність на суму понад 23 мільйони гривень. А оборудки з лісом, а контрабанда, а корупція, кримінальні справи, а незаконні забудови, а Буковинські межигір'я, а те, як губернатор перекладає бюджетні кошти на рахунки дружнього телеканалу. Але не кожна птаха долетить до середини Дністра, не кожне запитання долетить до депутатського вуха. А кули пера полюють лише на обраних, на тих політиків, які ними гидують, вірніше, не годують, а тому самі перетворюються на здобич. На прес-конференції чернівецькі журналісти образились на анальні метафори Олега Барни, адресовані шеф-редактору газети «Час» Петрові Кобевку. Таке відчуття, ніби вже заїдаєте, заходите в одне місце і аналізи шукати. Ай, як негарно. Але ці метафори давно є стилем роботи самого Кобевка, який на шпальтах «Часу» порівнює частини тіла обласних депутатів із задніми проходами, не обласної ради. Петро Дмитрович, на що ж ви так цнотливо ображаєтесь? Що вам вказали належне місце? Воно цілком природнє. Воно буде нагадувати про себе кожного разу, коли незалежний журналіст зажовує шмат гнилої ковбаси. Пам'ятаєте? Це ваша метафора. Моральний іспит, який медіа не здали. Я зарікся згадувати події осені 2013 року, коли моральні авторитети чернівецької журналістики стали фігурантами плівок Віктора Довганича, де було чітко зафіксовано, хто і за скільки працював одночасно на демократичну опозицію і недемократичну партію регіонів. Публікував проплачені статті, ставив проплачені запитання на прес-конференціях. Це ті люди, які назву партії регіонів нині нарочито пишуть з малої літери. Хотілося б все це забути, як прикру помилку, але в чернівецьких медіа нічого не змінюється і сьогодні. Після прес-конференції «Солідарності» залишилось неприємне враження, що критикуючи владу, журналісти просто набивають ціну за свої послуги. Адже робили це не раз і робитимуть надалі. Бо ж друзям ефір, ворогам закон. Чи як це в них називається?